Я хочу неба мирного над нами і щастя на усій святій землі. Нехай вона всміхається квітками, хай встерет землю, квіти подавіє. І розтривожить всі серця красою, і в людські душі мудрістю війде, і любов пройде легенькою ходою, щоб війни вже не було ніде. Мир на землі – це дім і мама, любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, в кожній хаті хліба коровай. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі полі. Коли поють чарівні вірші, душа про незвичайний дивовижний світ. На землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечора і ранки, і з радістю і щастям у серцях. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Ніколи в боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов. Хай небо радує нас сонцями і дощами, і в нім веселка радісна встає. Хай світ звучить чарівними піснями, бо в цьому світі стільки щастя є. Що з нами сталося, вже тепер як сон страшний. Ми так налякалися, були зовсім ми одні. Все те, що з нами сталося, але ми не здавалися. Все те, що з нами сталося,